Дедал та Ікар. Колись за сивої давнини в Афінах жив великий митець, різьбяр і будівничий Дедал, нащадок царського роду. Учнем Дедала став його небіж Талос, ще підліток, але такий тямущий і здібний, що сам Дедал чудувався, як швидко хлопець од нього все переймає і сам уже створює дивовижні речі. Одного разу, гуляючи з Дедалом по Акрополю, Талос спіткнувся і впав з висоти. У його смерті афіняни звинуватили Дедала. Мовляв, той із заздрощів надумав позбутися свого учня і сам зіштовхнув його вниз. І афінський люд засудив митця до вигнання. Кинув Дедал на призволяще свою майстерню і недовершену роботу, сів на корабель, довго плив і нарешті дістався до острова Крит. Царював там Мінос, чоловік розумний і владний. Він щиро зрадів Дедалові, бо слава митця давно вже досягла критських берегів. Цар Мінос одразу запросив до себе Дедала, загадав йому багато роботи, був щедрий і спершу навіть ласкавий. Він одружив Дедала з гарною критянкою, і та народила афінянові сина Ікара. Та митець тяжко сумував за батьківщиною і почувався на Криті рабом. Минали роки, і Дедал ніяк не міг забути далекої батьківщини. Дружина його померла, і тоді він надумав будь-що дістатися із сином до Афін. Митець знав, що Мінос ніколи його не відпустить, і що ніхто, боячись царського гніву, не допоможе йому втекти, а варта впіймає і приведе назад до палацу. Якось сидів Дедал на березі моря, журно дивився на білих чайок, що кружляли над хвилями, і раптом йому сяйнула смілива думка. Нехай Мінос закрив мені путь через море, нехай він усім володіє, і водою, і землею, але небо не його володіння, небо вільне. Треба навчитися літати у птахів. Тепер увесь вільний час Дедал робив із пташиного пір'я великі крила. Насамперед він владнав одну до одної малесенькі пір'їни. А тоді брав довші і довші. Потім міцно стягував їх мотузком, клеїв воском і вигинав, щоб були як у справжнього птаха. Нарешті крила були готові. Великі – Дедалові, трохи менші – Ікару. Митець прикріпив свої до спини й до рук, змахнув ними і легко знявся в повітря. Покружлявши, він опустився на землю і став повчати Ікара. Не можна підійматися дуже високо, синку, бо сонце там палюче. Воно розтопить віск, і пір'я розсиплеться. А низько над морем теж не лети, щоб хвилі не намочили тобі крил. Треба триматися середини. Запам'ятай це, Ікаре. Тільки середини. Будь слухняним. Не шукай власної дороги. Але ти просто за мною. Потім Дедал прив'язав крила синові і довго вчив його літати. А наступного дня, щойно сонце вирунуло з далеких глибин океану, вони знялись у безхмарну блакить. Ікар спершу слухняно летів за батьком. Почуття лету дивовижне, незнанне, сповило його душу неймовірною радістю. У захваті Ікар забув за батькову засторогу і полинув вище, ще вище, аж до золотого сонця. Зненацька хлопець відчув, що крила вже не так міцно тримають його, як спершу. Пекуче сонячне проміння розтопило віск, пір'я посипалося додолу, і марно тепер юнак махав уже безкрилими руками. «Батьку! Батьку, я гину!» – відчайдушно крикнув Ікар і зник серед зелених морських хвиль. Не чув того крику Дедал, та ще раз, озирнувшись, не побачив за собою Ікара. Розпачливо кружляв він у повітрі, гукаючи сина, а тоді примітив на хвилях розкидане пір'я. Нещасний батько все зрозумів і мало не збожеволів з горя, та мусив летіти далі, до найближчого берега. То був чималий острів.
довго блукав по ньому дедал, поки хвилі прибили до берега юнакове тіло. Убитий горем дедал поховав тут сина, і відтоді той острів зветься Ікарія, а море довкола люди і досі звуть Ікарійським. І цікаво, що втіленням одвічної мрії людства про крила став нерозумний, розважний дедал, знаменитий винахідник, митець, а не слухняний, завзятий хлопець Ікар, який перший відчув радість вільного лету і віддав за це власне життя, переказала Катерина Гловацька.